Першим останній шкільний дзвоник пролунав для учнів 4-ї школи. На святі відзначили відмінників навчання, а учнів, в свою чергу, відзначили грамотами вчителів. Завітав на свято і міський голова, який розіграв між учнями парасольку, що була досить доречною, адже лінійка супроводжувалась невеличким дощем. Особливим цей день був для випускників, що 10 років тому вперше переступили поріг такої рідної школи. Чарівна паличка, я б її з задоволенням подарувала кожному, але прекрасно розумію, що ваша доброта і ваші серця і будуть вашою тією чарівною паличкою, які прокладуть дорогу і зроблять ваше життя казковою, якщо ви цього захочете. Тому бажаю вам всього найкращого. Успіхів в цьому житті. Ви маєте стереотипи. Змінюйте правила. Ви для цього і виросли, і стали дорослими. В нове життя, в світле життя, в доросле життя. Хай щастить. Вітаю.